У Житомирі стартувала вища ліга чемпіонату Житомира з футзалом. В одному з центральних матчів – протистояння нинішнього чемпіона міста ФК «Інбев» та «ГАЗ М'яс», який після річної перерви повернувся до елітного дивізіону. На 8-й хвилині відкрив рахунок гравець «Інбев» Ігор Горло. Наприкінці першого тайму другий гол у ворота «ГАЗ М'яса» оформив Яків Федорченко, а на початку другої частини зустрічі втретє забив Олег Левченко. Скоротив відрив і перший гол інбевівцям на 20-й хвилині забив Андрій Островський, а через 8 хвилин він же оформив дубль. Двічі воротар «ГАЗ М'яса» не встояв перед атаками Дмитра Вакули. Натомість дабл пенальті у виконанні Олександра Іщенко приніс «ГАЗ М'ясу» третій гол, який суттєво не змінив результату поєдинку. 5-3 на користь «Інбев». Далі помірялися силою «Грантех» і «Форца». У першому таймі на 3-й хвилині відкрив рахунок грантехівець Олександр Біляченко. Між командами тривала безуспішна бойова перестрілка. На перерву пішли без забитих. На початку другого тайму Біляченку вдруге вдалося поцілити у ворота суперників. Згодом «Форца» не встояла і перед атаками Сергія Галетко та Олександра Трибеля. Є три речі, на які можна дивитися вічно. Як горить вогонь, як тече вода і на фінт Андрія Орлика із «Грантеху», який завоював 5-й гол своїй команді. Відповідь «Форца» забила перший м'яч. Розгромив оборону «Грантеху» капітан команди Іван Ковпак. Після цього «Форца» не встояла проти пострілу Олександра Ярлікова. Автором останнього голу, який поставив крапку в матчі, став гравець «Форци» Вадим Бушило. У підсумку 6-2 перемогу виборов «Грантех». Крім цього, в першому турі ФК «Атлет» Житомир розгромив «Візаж Полісся» із рахунком 9-1. «Медик» здолав ФК «Персей» 4-2, а «Коростеню» вдалося перемогти «Енергію» 3-1.